всем привет. Сегодня 3 квітня. Будем сегодня бочечкой заниматься. Устанавливать будем помпу. То надо уже ехать воду набирать. Будем колеса менять. Получается, сколько сюда в эту бочечку воды влазит. Грубо говоря, 2 куба. И вот еще один куб установлю. То эти колеса такие слабоваті. Пару сезонов ездило. Мы как бы не очень часто и возим, и недалеко. Но... Одно колесо уже снял на прицеп. Сюда прикупил другие. Зараз покажу, что получилось. И купил вот такие шланги. Такие дебели. Бо раньше брал вот такие недорогие. Ну, их самое больше на 2 руки хватает и все. Десь трохи чи потянув, чи щось десь и дірки робляться. Була колись таку купив. Трошки краще. Ця мать трохи довше походила. Ну, теж, якби не дуже довго. Це вже купив таку, думаю, може на довше хватить. Трохи, звісно, дорожче. Будемо надіятися, що вона буде краще ходити. А тільки прикол такий. Все, бачите, 50-ка, виходить, діаметр. Сюди. Ну, короче, плотнячком влазу. А сюди, ось, бачите. Приходиться підматувати. Тут все підмотав. Включається так. Так, що у нас там? О, зараз колесо покажу. Отакі колеса покупляв. Якихось іномарок. Трошки вони нижчі по діаметру. Треба було трошки більші брати. Ну та нічого. Нам тут високо і не треба. Виходить 17,5. А хто знає, тут ПТСовські на 16. Виходить, ось опруток десятку вварюєш. І чітко якраз. Виходить, тут трошки більше попроварював. І знутрі такими прихватками. Тут камера получается ППСовская и флиппер куди ставлю. Все, бачите, буде экономия солярки теперь. Зараз це знімаю, вставлю. Короче, 2 колеса таких купив, щоб одинакові були. І буду сейчас переставлять. Така висота. Ця резина така товстезна, важка, хороша така дібіла. Правда, не знаю, скільки в неї качать, но 3,5 накачав. Поставимо нагрузом, потім побачимо, може, якщо щось додамо. Отак смотриться. Вже встановив, шланги покидав. Зараз буду лізти в бочку, ржавчину чистити. Короче, зараз старістю буду лізти туди. Thank you.
Колеса трошки присіли. Ну, я думаю, це нормально. Воно зараз якось сюди. Трошки як на рівніше вийде, воно трошки перейде. Противовес. Трохи на навеску. Може. Може ще пів атмосфери на 4 качати. Коротше, подивимося. Дней, это капец. Осталося ось разочок пройти нагору і все. Треба було ту дернину і всю спахати. А я тільки там пахав, де рівчаки, ну типа щоб загорнути. Ще потім якийсь раз чи два може там ще поколотим дернину та й пойдет. Тут, звісно, де Артем зад-перед трохи закатав, грудку тут трохи нарвало, ну я її так вже в два сліди зробив. Треба ще буде культиватор та трохи повитягувати. Отаке ось, це виходить цей хміль. Ну, ось таке коріння. Трохи треба буде постягувати його. Звичайно, сіки його тут, нитки такі. Видео.